Сьогодні ми презентуємо тут проєкт, який називається «Біржа праці для об'єднаних територіальних громад». Проєкт всеукраїнський і розрахований виключно на об'єднані територіальні громади. Наш проєкт має на меті допомогти працевлаштуванню, пошуку кадрів, скороченню безробіття. І для нас ще дуже важливо, щоб молодь все-таки залишалася в селі. І щоб люди працювали там, де вони народилися. Це інтернет-портал, який буде займатися, по-перше, допомагати працевлаштуванню, пошуку роботи, але дуже важлива складова цього проєкту – це профорієнтація. Ми виходили з принципу 3D – це доцільність. Тобто це інструмент, доступність, це простота і дружній інтерфейс, і дієвість, тобто щоб всі отримували результат. Потенціал, людський потенціал, він найоціненніший, тому що це на сьогодні безцінно. Залишити молодь в громадах, залишити молодь працювати, не їхати за кордон за омріяними коштами великими, а бачити розвиток свій і себе бачити в громаді. Це саме головне завдання. Платформа «Біржа праці ОТГ» безпосередньо буде націлена на такий напрямок. Їхня мета, щоб молодь залишилася. Їхня мета, щоб молодь працювала в громадах. Ми дуже дякуємо команді «Біржа ОТГ», яка цю платформу відкрила, яка взялася за реалізацію такої цікавої ідеї і такої на сьогодні актуальної. Реформа децентралізація – це одна з успішних історій для України. Але також потрібно ще багато приділяти уваги на місцевому рівні. Саме на місцевому рівні виконуються найголовніші зміни. Дуже важливо підтримувати місцеві громади таким чином, щоб вони самі могли планувати свою стратегію за своє майбутнє.